Життя мінливе. Людські дні можуть бути безкінечно довгими і швидкоплинними, буденними і надзвичайно радісними. Ми можемо перебувати в напрузі серед тижня та проводити безтурботні вихідні. Як казав один мудрець, усе в нашому житті тимчасове. Мабуть, це і об'єднує всіх нас, як і той факт, що в житті кожної людини є особливі, пам'ятні дні, яких вона очікує цілий рік. Днів народження, днів весілля, народження першої дитини чи нового року. Але є події, які мають незрівнянно більше значення. Серед багатьох важливих днів один посідає особливе місце. Якби ми могли повернути стрілку на годиннику історії на 2000 років минуле, ми побачили б зовсім юну матір, яка не могла і уявити, що народжене нею дитя не тільки вплине на хід історії окремої країни, але й на весь світ. Благодатний та благословенний день Різдва Христового. Пропоную не займатися суперечками про час і дату реального народження Ісуса Христа, оскільки вони нікому не відомі. Натомість зосередимося на значущості самої події. В Євангелії від Луки записано: «І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю». Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, що настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. Отже, Різдво Христове – це, по-перше, історична подія. Оскільки у священному тексті згадуються два римські правителі, чотири населені пункти і області. А вже в наступному розділі Євангелії, що описує початок служіння Ісуса Христа, сім правителів Риму та Юдеї. Про те, що Христос був історичною особистістю, свідчить не тільки Біблія. Про Христа та християн першого століття нашої ери згадують навіть ті, кому це було вкрай невигідно з політичних чи релігійних міркувань. Наприклад, давній єврейський історик Йосип Флавій згадує у своїх листах імена чотирьох імператорів Римської імперії – Траян, Адріан, Пій Антонін та Марк Аврелій. Історик Тацит, консул Пліній-молодший, сатирик Ювенал, філософ та державний діяч Сенека – усі вони в своїх працях згадують про християн. Це дає підстави стверджувати, що Христос – це не просто релігійний міф, а реальна історична особистість. Але чи достатньо вважати Христа просто історичною особистістю? В Євангелії від Матвія написано: «І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. А все оце сталося, щоб збулось сказане пророком від Господа, який провіщає: ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ймення Еммануїл, що в перекладі є «З нами Бог». Чому євангеліст Матвій, цитуючи пророцтва Старого Завіту, бачить в Ісусі когось більшого? По-перше, через слова та заяви самого Христа. Це слова того, хто може подібно до Бога прощати гріхи. Це той, хто приймав поклоніння людей як належне. І це той, хто говорить про себе «Я є», як про Бога сущого, який вів Божий народ всі 4000 років до втілення Спасителя. По-друге, це справи, які робив Христос. Чудеса, які він творив, одностайно свідчить, що назвати його мудрецем або учителем істини замало та обмежено. Йому корилися сили природи та бурі на морі. Він мав владу над будь-якою хворобою. І нарешті, він мав владу над смертю, неодноразово воскрешаючи померлих. І по-третє, в Біблії, в Старому Завіті, записано 332 пророцтва про Христа. І це не розпливчасті пророцтва, а ті, які конкретно вказують на час чи події. Наприклад, Віфлеєм – точне місце народження Спасителя. Стверджують про точний час початку служіння Месії. За 1000 років передбачено смерть саме на Христі. І що найдивовижніше, перемога Христа над смертю через воскресіння та вознесіння на небо.
Ці факти ясно свідчать про те, що жоден серйозний дослідник Біблії не може говорити про Христа як просто про мудреця давнини, яких було безліч. На основі слів і справ Господа. Ми, подібно до євангеліста Матвія, визнаємо в ньому народженого і втіленого Бога і Спасителя. Але вірити просто в історичність Христа і навіть теоретично визнавати факт божественності Христа недостатньо. Є третій рівень віри в Різдво. Багато з тих, хто досліджували Писання, знали пророцтво про прихід Месії. Однак ця інформація стала для них буденністю. Їм перешкоджали відсутність справжньої віри і живого очікування. По-справжньому це зробили тільки дві категорії людей, відзначених Євангелієм. Прості віруючі, пастухи і мудреці зі Сходу, що подолали сотні кілометрів в пошуках народженого Господа Христа згідно з досліджуваними пророцтвами. Цим Бог показав, що народжений Спаситель став доступним для всіх – знатних і освічених, таких як мудреці, і простих, таких як пастухи. Для чого мені пам'ятати про Різдво Христове? Христос справді розділив історію на «до» і «після». Навіть найзапекліший атеїст визнає цей факт, користуючись календарем, що веде свій відлік часу від Різдва Христового. Тільки завдяки Різдву Христовому ми можемо зрозуміти, для чого ми народилися в цей світ, для чого живемо і що нас чекає, якщо ми переступимо межу життя і смерті. Виявляється, все це не закінчилося вознесінням на небо воскреслого Христа. Коли засмучені учні спостерігали за вознесінням їхнього улюбленого Господа, на всі віки ангелами була дана надія для кожного з нас. Той Ісус, що вознісся на небо від вас, прийде так, як бачили ви, як ішов Він на небо. Христос народився, щоб померти за наш гріх. Він воскрес і вознісся, щоб свого часу повернутися. Люди говорять, надія помирає останньою. Або надія є, поки ти живий. Але якщо ви вірите в народженого і воскреслого Христа, ваша надія не помре ніколи. Її висловив апостол Павло. Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Сьогодні, коли в світі згадують Різдво Христове, важливо пам'ятати, що це день вибору. Чи залишиться для мене Христос просто історичною особистістю? Чи стане моїм особистим Господом і Спасителем? Божий Син прийняв людську подобу, щоб наблизитися до нас і показати, що Він не десь там у далекому космосі, а тут, поряд, тримає тебе за руку. Нехай значення Різдва Ісуса наповнить кожну душу, кожну сім'ю і нашу країну, подарувавши усьому світу справжню надію. Надію для всіх і надію для кожного. Ісус говорить, «Я Альфа і Омега, Господь Бог, той, хто є, хто був і хто має прийти Вседержитель».